Доброго вечора, жителі селища Заваря і всі присутні в цьому залі. Я хочу перед виступом передати слова вітання нашого селищного голови Чепового Миколи Вікторовича і побажати всім нам, нашим дружнім робітничим селищам, достойної заробітної плати, високих пенсій пенсіонерам і, звичайно, добробуту злагоди в ваших домівках, кохання, усмішок і довгих років життя. Ну, а гарний настрій гурт «Сальківчани» вас гарантує. Тріо «Сальківчани» з піснею «А над ставом вербонька». Потанцюємо сидячи. Сказав, ненадовго йду, повернусь я сад, буде у цвіту. А над ставом вербонька похилилася, винедого дівчина дежурилася. А над ставом вербонька похилилася, винедого дівчина дежурилася. Сказав, ненадовго йду, повернусь я сам.